Сьогодні експерт Сергій Оснач. Ми говоримо з вами про топову таку тему, яка останнім тижнем лунає. Це конфлікт з Угорщиною стосовно нової мовної освітньої реформи і загалом мовної статті. Я нагадаю, за статтею 7 нового закону з 1 вересня 2018 року діти національних меншин дошкільну і початкову освіту можуть здобувати мовою відповідної нацменшини. При цьому паралельно вивчати державну мову. А от з 5 класу, там є певний перехідний період, з 3 по 5 клас, із 5 класу вони повинні навчатися саме державною мовою, а мову національної меншини вивчати як окрему дисципліну. З цього приводу, саме з цієї от проблеми, угорці особливо обурилися, можна сказати, так? Скажіть, чи виправдане це обурення? Я б, по-перше, не називав би це конфліктом, а назвав би це непорозумінням, яке, сподіваюся, вдасться владнати нашим дипломатам. Ми вже знаємо, що і міністр закордонних справ наш висловився на цю тему, що треба дати роз'яснення, і прем'єр-міністр також дав доручення відповідне. Що насправді відбулося? Україна ухвалила освітній закон з відповідною мовною статтею, яка передбачає для національних меншин білінгвальне навчання. Це досить поширена практика, зокрема в Європі, коли особи, що належать до національних меншин, вони вивчають паралельно і частину дисциплін своєю мовою, і частину дисциплін державною мовою. І, як правило, частка навчання державною мовою збільшується. Наші депутати ухвалили, скажімо, таку версію, що навчання мовами меншин можливе тільки впродовж перших 4 класів у школі. Але ми не випадково включили в освітній закон, в цю мовну статтю, пункт, який дозволяє викладати навчальним закладам частину дисциплін англійською або іншими мовами Європейського Союзу, до яких входить і румунська, і угорська, і польська. Тобто, насправді, ніяких обмежень, от саме ці меншини, вони не матимуть. Єдине, що, звісно, будуть формуватися відповідні навчальні плани Міністерством освіти з урахуванням міжнародного досвіду, з урахуванням близькості мов і ще там купа чинників, навіть такі, як наявність викладацького складу в конкретних населених пунктах, тому що це не просто буде, ми можемо ухвалити на папері закон, а заохотити викладачів їхати, наприклад, в угорське село і викладати там українську мову і дисципліну, це також ці проблеми доведеться розв'язувати. У мережі угорці, перепрошую, вони кажуть про те, що ця реформа, вона не надасть можливості дітям достатньо вивчити українську мову, і при цьому, виходить, недостатньо вивчати угорську мову. Тобто вони не зможуть ні там досягти успіху. В усьому світі національні меншини в таких умовах, що вони мусять знати державну мову. І ніхто не ставить під сумнів, що потрібно їм надати змогу і можливості, і забезпечити можливості зберігати свою ідентичність і свою мову. Але ми не можемо, скажімо, збільшити години викладання українською, але не зменшити, тобто ми не можемо забезпечити дві середні освіти, тобто просто тому, що в усіх одне життя, і ці люди мають за 12 років отримати оцей курс середньої освіти, і відповідно так доведеться мати частину дисциплін з навчанням своєю рідною мовою і частину дисциплін з навчанням державною мовою. Це нормальна практика. До речі, в якості ілюстрації. Власне, обозріватель після реакції, яка послідувала від Будапешту, обозріватель подав запит на Міносвіти для того, щоб отримати статистику за результатами ЗНО, в тому числі з української власної мови. І дуже показова ілюстративна ситуація про те, що ви говорите. Власне, говориться про те, що в офіційному запиті обозрівателя звернення було з приводу даних по українській мові по ряду регіонів. І ось Міносвіти
освіти надало наступну статистику. В 2016 році, тобто в минулому, більше 36% випускників Закарпаття склали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови з результатом від 1 до 3 за 12-бальною шкалою. І найгірші результати якраз зафіксовані в Берегівському районі, де компактно і проживає угорська меншина. І 75% випускників цієї місцевості отримали від 1 до 3 балів за 12-бальною шкалою. Тобто ми бачимо, що 3/4 випускників, які представляють угорську меншину, ну або населення, яке компактно там проживає, вони не знають української мови. Фактично можна говорити про взагалі незнання, якщо від 1 до 3 за 12-бальною шкалою. Це дуже вражає. І все, до речі, в минулому році 60% школярів, що відносяться до угорської і румунської меншин, взагалі не подолали поріг тестування з української мови. Тобто, якщо ми будемо говорити, що там далі не змінювати ситуацію, то ми матимемо парадоксальну ситуацію з великою кількістю громадян України, які не володіють українською мовою зовсім. Ну, це катастрофа. Ну, на жаль, фактично склалася ситуація, коли українська держава, не дбаючи, ну, досі не дбала вона про це, вона викидає цих громадян з українського інформаційно-культурного простору, вона не надає змогу таким громадянам отримати вищу освіту, роботу, тому що для цього потрібно знати державну мову. І такі громадяни, вони змушені фактично їхати там на заробітки в Угорщину. І треба розуміти, що ну, як це, чим це невигідно для України. По-перше, такі громадяни працюють за кордоном, і вони платять там податки. Натомість Україна, ну, тобто працездатне молоде населення їде за кордон працювати за кордоном і платить там податки. А Україна платить пенсії пенсіонерам. Тобто це все ж таки невигідно нам, і це вигідніше Угорщині, яка відповідно отримує робочі руки, але не змушена платити пенсію. По суті, ми всі фактично сплачуємо гроші, так, за які навчаються громадяни угорські України, які потім будуть працювати на чужій економіці. Ну, парадокс. Ну, вони також платять, звісно, податки, ну, в Україні, але маємо розуміти, що цю проблему з міграцією – це по-перше. По-друге, таким чином, якщо у нас є суто угорськомовна меншина, яка не гаразд знає українську мову, це означає, що ми втрачаємо цих громадян для нашого, ну, тобто вони не, вже не є споживачами українського контенту, українських ЗМІ і так далі. Тобто, фактично, ну, Україна втрачає кілька разів через оцю проблему. І цю проблему, очевидно, потрібно розв'язувати. Зрозуміло, що її потрібно розв'язувати, не порушуючи прав національних меншин. І, власне, в цьому законі ухваленому зроблено все для того, щоб не порушити. Тому що були такі дуже полки, скажімо так, баталії щодо того, там, а чи дозволяти там навчання мовами меншин. І, на жаль, оці провокації, а я це інакше не можу назвати, ці провокації якраз і спричинили отаке збурення, зокрема, і національних меншин, і наших сусідів, тому що, ну, насправді це конституційне право меншин навчатися своєю мовою. Інша річ, що для нас дуже важливо, щоб українська мова як державна, вона заступила нарешті російську як мова міжнаціонального спілкування. Тому що ми знаємо, що в Радянському Союзі була російська мова як мова міжнаціонального спілкування. І це, на жаль, так і залишилося впродовж усіх років незалежності. Так залишалося і наші національні меншини, не тільки угорська, а дуже багато хто навчається дуже часто взагалі російською мовою або своєю і російською. Ми хочемо, щоб це була рідна мова меншини і державна мова. Причому в таких пропорціях, які б забезпечили і належне знання державної мови, і належне знання своєї мови, збереження ідентичності представників меншин. А власне, ще так, такий момент стосовно поляки ж також, ну, обурилися, да, певним чином. І кажуть, що причиною того, що вони не зацікавлені у вивченні української мови, є те, що польські вузи, вони мають певні квоти, певні пільги у Польщі, так, за вищі навчальні заклади. Стосовно своїх власних громадян, ну, які за національністю поляки, але проживають в Україні, і вони можуть поїхати навчатися у Польщу, і там, ну, вони будуть пріоритетними там в якихось списках, да, до потрапляння в вуз.
Це може бути причиною, що вони хочуть іммігрувати? Може, звісно, може бути причиною навіть не тільки для етнічних поляків. І я якраз хотів сказати про цю проблему. Річ у тім, що сусідні держави давно вже мають усталену мовну ситуацію, своє законодавство, яке підтримує їхні державні мови, поважаючи мови національних меншин, але, скажімо, привабливість їхніх державних мов наразі значно більша, ніж привабливість української. І саме тому виникає ситуація, що, наприклад, в Угорщині тій самій або в Румунії є можливість навчатися мовами меншин, причому достатньо ліберальні в них законодавства. Але, наприклад, в Угорщині просто немає достатньої кількості етнічних українців, які хотіли б навчатися. Там просто мало українців, які жили б компактно і хотіли б навчатися, скористатися своїм правом на навчання українською. А в Румунії є достатньо українців, які живуть компактно і могли б. Але вони навчаються румунською. Але вони навчаються румунською. Там не виникає питання. Тому що або там створені якісь адміністративні вже перепони, як надбудова над законодавством, яке дозволяє, або вони просто не хочуть. І найпевніше, от небажання це вагомий чинник, тому що людина, яка знає румунську мову, вона може отримати роботу в Румунії і заробляти відповідно. Людина, яка знає українську мову, вона, по-перше, опиняється в просторі, який інформаційно дуже строкатий, він не в суціль україномовний, а в нас дуже багато ще російської мови. В нас, тобто, наприклад, якщо брати фахівців з мови саме, то український філолог, він менш конкурентно здатний на цьому ринку праці, ніж, скажімо, там російський філолог. Тому що стосовно російськомовного аудиторії різні. Так, стосовно російськомовного ми ще поговоримо. Зараз у нас буде невеличка пауза, і ми повернемося до мовної проблеми. Так.